Друзі, всім привіт! Такий маленький анонсик перед зйомочкою. Про що це відео? Забрав Magnum, який купили раніше в Чехії. І так вийшло, що там з'явився причеп, штора, крона. І теж її забрали. Заїхав до сина, побув трошечки з сином. Що хочу сказати? Все це відео на 99% знято ось цією камерою, яку я купив раніше. Я вам про це казав. Це DJI Action 3. Кому цікаво, можете подивитися. Без корекції, в автоматичному режимі. Звук з цієї камери теж на 99%. Ну, що хочу сказати. Ця камера вийшла буквально, може, місяць тому, навіть менше. В комплекті з цією селфі-палку. Деякі блогери кажуть, що нащо переплачувати, можна і без неї. Друзі, ні. От в тому випадку я вам скажу ні. Варто переплатити, тому що коли у мене на цій соньці була селфі-палка, я її брати не хотів тільки за того, що довго накручувати. Це стандартне такі от кріплення, то треба було накрутити, потім відкрутити, і це займало час. Тому вона, моя селфі-палка від цієї камери, обично я її не брав. Цією селфі-палкою я користувався задоволеним, тому що, дивіться, от вона і все, і вона вже тут. Потім, наприклад, у вас друге кріплення, ви берете, ось, і у вас вже, наприклад, ну, умовно, що воно там на шоломі, чи на грудях, чи просто навіть зняти, і все, і камера у вас вже супер. Це рішення, ну, суперове. Я не знаю, як вона витримає скорість 200 км в час з парашутом. В цілому, мені камера дуже сподобалась. Тут ще є отакий бокс захисний, я їм користуюся, вона одягається, трошечки часу займає, але... Але стабілізація мені сподобалась. Вам чекаю ваші коментарі. Пишіть, як вам камера, чи варто було переходити з Соньки на цю камеру. Чи... А, і широкий угол. Дуже тут рибій глаз такий, прямо аж дуже широкий. І мені, в принципі, це дуже теж сподобалось. Ось. Машинка вже на терміналі. В понеділок буде розтаможена. Ну, все штатно, все нормально пройшло. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Дякую, що свій час на мене витратили, подивившись відео. Я сподіваюся, вам сподобається. Всім гарного дня і до зустрічі на YouTube і в TikTok. Всім пока. Друзі, добрий ранок. Ну що, я знімаю на нову камеру. Знаєте, як таке натхнення нове. Такий своєобразний тест зробимо, як вона знімає, як пише звук. Самому цікаво, які нюанси у неї, які настройки. Вчора бавився, але треба було лягати спати. Бо дорога. Їдемо в Чехію забирати біленького Магнума, і там з'явився причеп, і ми одразу забираємо причеп. Так, ну що, тестуємо звук. Пишу без петлички поки що. Цю камеру хвалять за звук. Сказали, що звук у неї краще, ніж у GoPro, а це значить, що це такий має бути, як у Соньки. Плюс стабілізація. Сказали, що тут непогана стабілізація. Ще казала, що у нього ємкі акумулятори. Перевіримо, як тримають АКБ. Той біленький Magnum португальський вже на терміналі. Чекаємо розтаможки. Сьогодні обіцяли вже розтаможити, і людина буде забирати. Вокзал готується. Що, друзі, я приїхав, чекаю, за мною зараз приїдуть. В телефоні подивився відео відсняте і хочу сказати наперед, що дуже вражений стабілізацією цієї малютки. Дуже вражений. Якщо на комп'ютері буде те саме, те, що я побачив в телефоні, я, звісно, трошечки в шоці, бо відчуття, що я знімаю на стабілізаційному девайсі якомусь. Ну, не з рук точно. Це все знімається, друзі, з рук, щоб ви розуміли. Дуже скромна Чехія, дуже. Дивіться, які трамвайчики старенькі.
Зараз будемо цепляти хвоста, електрику. Все. Так. Ноги подняли. О. Две запасочки у нас. Кабина приблизно в такому же стані, як і в тому. Бачите, як полочка робиться, лайфхак для когось. Я радий, що комусь підсказав, хто не знав. Бачите, ось так можна закидувати вверх. Що, смотримо. Що б мені не казали, ви зі мною бачили багато машин. Оце, друзі, Volvo. Машина дуже класна. Ось така штора, не знаю, чи продана, мабуть, продана. Крона. Дві Івека. Да, вот едем сейчас на таможню, документы оформлять. И людина мене везе. Зараз оформимо документи і будемо їхати вже. Так, все, друзі, з Богом поїхали. Таху включили, сесію відкрили. Прибор проплатили, а я балдею з тої камери, просто балдею. Дивіться, ринок 500 мільйонів людей. Він сьогодні появився, а вчора його вже нема, розумієте? Твоя новая камера? Да. Готово. Класс. Готово. Почти такая, как у тебя была. Да, позже. Да. Ничего себе, какая огромная и легкая. Большая? Да. И легкая вообще, на удивление. Тебя. Да, она в 60 FPS не снимает. Она вроде непроницаемая, да? Да. Сама по себе, без чехла. Да. Ты тут встал? Кстати, тут можно парковать машины? Да. Тут паркуются, да? Че? Двумя руками, да. Осторожно, скользко. Не спеши, не спеши. Опа. Супер. Держи, держи подушечку. Ну что, я тебя витаю с новой камеры. Да. Мне кажется, она мне классно прослужит. Я еще к Ростику приду. Скажу то, что я одну камеру потерял, еще и такую вторую. Переношу. Будем опять снимать наши приключения на улице. Давай робить тестовое видео. Да, я потом люди... Я показал, сделал маленькое освещение, показал предметы вот так вблизи, потом большое, да, освещение. Стабилизация тут на данный момент работает, да? Да, она включена, але завжди камеру плавно веди, не роби різких рухів. Якщо це прям необхідність, немає. Я обращаю внимание, как снимаются фильмы. Дивись, як кадр, раскадровочка. Главное, чтобы тебе было цікаво снимать, сыночек. Если ты будешь снимать, я тебе куплю. Тут нема питання. Просто мне важливо результат побачити, як ти снимаєш. Просто у меня в планах снимать, как я особенно катаюсь на великах и вожу с друзьями играть на площадку. Ось такий добрий ранок у нас, друзі. І вам всім добрий ранок. Сьогодні якесь свято в Чехії, свято короля, так повезло. Ви знаєте, іноді дивуюся, як твої мислі генеруються, і навіть дуже швидко. Дуже за малим засумував, ну прям так, знаєте, буває таке, сильно сумуєш, і тут бац, тут машина біля нього. Ну це теж красиво зробили. Ну, що хочу сказати, якщо знімати так, то екранчик, звичайно, має нагоду. Переходимо уважно. Хоча, в принципі, без нього жити можна, без екрану, але коли він є,
Хай буде. Да, стабілізація вражає, звісно, хочу сказати. Мене важко здивувати, але DJI-ю це вдалося. Так, друзі, це Чехія біля Пілзені. Тут вчиться моя дитина. Початок кар'єри оператора. Хоча мрію бути хірургом. Прям з дитинства і прям вже декілька років. Я кожного року мріяв бути там космонавтом, льотчиком, танкістом. А цей прям упорно хоче бути лікарем. Син тестить собі камеру, я собі. Ну, друзі, чесно, я вражений конструктивом, качеством, картинкою, звуком, поки що вражений. Ще подивлюся, як все на комп'ютері виглядає, але в цілому камера якраз для мене. Бо ту Сонька, що я продаю, вона мені трошечки, ну не для тих задач. Це істрибітель, а то бомбардировщик. Але в офісі, звичайно, там, ну, той камери набагато зручніше працювати. Дуже широкий угол, я дивлюсь тут. Ну, пишіть коментарі, будь ласка, цікаво, чи ви побачили різницю, чи не побачили, чи дійсно вона коштує тих грошей, щоб поміняти Sony на цю камеру. Або може навіть повернутися до Sony, да, сину цю віддати. Що ви скажете? Як вам краще? Де краще? Де звук краще? Восприяття краще. Але я знаю, що важливіше, ніж качество звука або картинки, це контент, те, що ви слухаєте і те, що ви бачите. Це набагато важливіше. Ось така гарна школа. Хлопці, скажіть, будь ласка, ви вчитесь в одному класі? Ні. А, ні. Хотіли. Он в 5 Б, а я в 5 Б. А скажіть мені, будь ласка, як вам от краще? В Україні в школі було чи тут? В Чехії. Мені теж в Чехії, якщо не зважаючи на те, що тут діти, чехи до українців ставляться поганіше. Тому що ми їм якби не свої, мені здається, і вони на нас кричать, пугаються. Але сам клас, сам метод навчання набагато краще, ніж в Україні. Тобто школа як структура вам більше подобається, ніж в Україні в Києві, правильно? Набагато більше. Так. А ти з якого міста, до речі? З Донецька. З Донецька. Тобто і тобі тут більше подобається. Угу. А що от іменно, наприклад, там шкафчики, парти, їда чи... Та все. Все краще. Угу. Відношення вчителів. Угу. Краще. Краще, ніж в Україні. Мені подобається більше їжа, подобається краще все, окрім людей. Все абсолютно, окрім людей. Там в нас в Україні задають з математики, можуть задати 2-3 вправи, а тут більше домашки не задають в днях тижня, чим задають. Угу. Це, ну... Я вже Бачик, сюди дивись, сонечко. Я вважаю це неправильним задавати 200 тонн домашки, якщо ми... А може це наоборот краще, щоб ви розумніли, що в Україні буде, ніж тут, ні? Не знаю. Я зрозумів. Ми на уроках. Тобто ви б хотіли цю школу перетащити до Києва? Можна, да? Так. І кого ви тут залишили? Однокласників з вчителями чи тільки однокласників? Тільки однокласники. А вчителів ви забрали з собою, так? Ні, ну в мене Вікторія Володимирівна, вчителем молодших класів, була класна. Мені навіть здається, що це найкласний вчитель в моїй школі. Але якщо брати інших, то... Ну тут є також, є дуже злі вчителі. Є, на даний момент я нарахував десь два чи одного. Одного я 100% пам'ятаю. Але добрих набагато краще. Зузана моя вчителька класна, потім вчителька інформатики, вчитель інформатики, з фізкультури трохи строго, ну і треба, щоб з фізкультури було строго. Ну добре, дякую. Можете себе побачити на каналі Турбатур. Да. Ну, бачите, діти як діти, не подобається, що їм домашку задають. Чешські діти кажуть, що вже змінили трошечки своє враження, але може, я кажу хлопцям, може ви ведете себе якось... Скромніше треба себе вести. Але то, що їда їм подобається тут краще, бо є вибирати, що їсти, потім, що вони шкафчики мають свої,
ходят в сменной обуви по школі. Ну, такі речі їм подобаються. Але, бачите, дві дитини, я не готував їх, я просто підійшов, задав питання, хлопчик з Донецька і хлопчик, син з Києва, відповів те ж саме. Але, знаєте, він каже, там декілька вчителів агресивні. Я думаю, що у кожного в школі були такі вчителі, у мене, наприклад, теж такі були. Були адекватні, були зовсім неадекватні. У мене навіть директор був колишній, такий дуже неадекватний. Ну, що я хочу сказати, люди, які дивляться з Росії, я ще думаю, що дивляться, бо в мене були люди з Росії на контенті. Я хочу сказати вам дякую, що моя дитина тепер вчиться в Чехії. Покинула свій будинок, покинула свої іграшки, велосипеди. Ось, і тепер от мусить за тисячі кілометрів жити в чужій країні, ходити в чужу школу. Колись в дитинстві я так хотів таку машину собі мати. Ну просто дуже хотів. Мрії збуваються, лежить собі, грайся. Коли з дитиною був кожен день, навіть не розумів, що таке побути з дитиною один день. Це дуже важко, коли ти не можеш прийти на допомогу дитині своїй, коли вона потребує або щось допомогти там. О, синок! Ні, Нідерланди, звичайно, і навіть не Польща, я вам хочу сказати. Хоча в Польщі теж є такі моменти десь. Добре, може. Бачите, що таке російська мова? Дитина не може перейти на українську. Це моя помилка, мабуть. Але, може, і не моя, друзі. Ви знаєте, я хочу сказати, що коли общество все спілкується російською, неможливо розмовляти українською. Просто неможливо. Коли я приїжджав до батька на Франківщину, автоматично. А коли ти знаходишся серед російськомовних, то просто неможливо. Так, ну що, наші вихідні продовжуються. Ми в Чехії. Маленький уікенд. Говорить на русскому, і я усе мислям говорю на русскому. Взагалі-то твоя мама розмовляє українською. Та я вмію розмовляти українською. А тато розмовляв російською. Ти як тато, бачите? Тато авторитет. Отак. Нічого, мене батько ніколи... Тому що з тобою більше був. Мій батько ніколи мене не заставляв розмовляти українською мовою. Він просто почав сам розмовляти українською. Я подивився на батька і почав трошечки теж розмовляти. Я думаю, що мій малий побачить примір батька і все буде добре. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I could feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Росіяни, міняю малому тормоза на велике. І що хочу вам сказати. От із-за вас я приїхав міняти тормоза на велике своєму сину в Чехію за кучу сотень кілометрів. От ви їдете в Україну, вас там обов'язково грохнуть. І подумайте, хто буде міняти тормоза на велике вашому сину або дочці. Так от я скажу по-русски, дяді буде крутить, тому що мама цього в апріорі робити не буде. Так що подумайте перед тим, як їхати в Україну. Путін вам, вашому сину точно тормоза на велике не поміняє. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. І фонарик ще працює там обалденно. Клас. І ззаді працює там, да? Think it's like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being... Ще один хлопчик з України. Ромка, скажи, будь ласка, де тобі більше подобається в школі, в Україні чи тут, в Чехії? Тут. В Чехії. Що тобі тут подобається, що не подобається? Мені тут подобається, як поводять себе діти. Так. А тут, ну, тут ще можу один факт сказати. Тут
чеській школі. Навіть у нас в бібліотеці немає такого, таких м'яких подушок, на які можна лягати. Ага. То ми там отут беремо, просто сидимо на цих, лежимо і читаємо. Просто. Так. Тобі ж ти би хотів вчитися тут, ніж в Україні місто користь. Так. Зрозуміло. От і день пройшов, повен емоцій. З сином зіграли в боулінг. Я другий раз в житті, син перший раз в житті. Навіть ніколи не думав, що в такому маленькому містечку буде боулінг. Прикольна гра, достатньо активна, фізична. Що не говори, а магнум за такі гроші, я вважаю, що достатньо непогана машина. Достатньо комфортна кабіна. Включаємо аварійку. Задній ход. Зараз. Все, країну відкрили. І поїхали. Друзі, їду заряджений емоціями сина, дивлюся, як кльово взагалі наблюдати, от я не знаю, як росте людина. Ну, коли це твоя дитина, це взагалі... Друзі, проїхали ми десь 2 години, треба заправлятися, лампочки загорілись. Шутки в Європі з цим плохі. Що хочу сказати, побачив в тіктокі, як ці Лукашенка каже людям, я бачив Європу, все засмажене, люди труться друг об друга, грязь. Я собі думаю, чи він так думає, що настільки тупе населення у нього, що воно, на яких людей це розраховано? Я знаю, на яких. Я в Білорусі бачив людину з коромислом. Я життя прожив, я тільки таке в кіно бачив. А тут ми якось приїхали, боже, таке село бідне, грязь, ну такий жах, я такого не бачив. І йде жінка, така, знаєте, ну є такі жінки в селах неухожені, але ще й коромисла 2 відра. Про що воно каже? Я вже не говорю за, як вони матеряться, що діти, що мужики, ну як росіяни. Різниці я, ну, особливо так не бачу. Це жах, і це він таке каже про Європу. Йолки-палки, де Європа, де Білорусь? Якщо б я в тій Білорусі не був, Совєтський Союз ще той. Боже, ну, ви знаєте, я все время думав, що президент – це така людина, має бути дуже розумна, відповідальна за кожне своє слово. А я дивлюся, що вони клоуни. Що той російський президент? Балабол? Ну, просто от дивишся, що воно говорило пару років тому, і що воно робить зараз, ну це просто, ну як так можна? Це просто, я не знаю, ну тебе ж діти дивляться, тебе ж, ну як ви воспитуєте своїх громадян? Що, брехати, врати, обманювати? Ви що, люди добрі? Не ламайте мою психіку, просто жахітесь. Ладно, вибачте за емоції. Я бачив Європу, все зжато, все задимлено, все грязно. Люди трутся один на другого, толкай. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Да, но Лукашенко, конечно, умеет рассмешить. Я был в Европе. Боже, люди живут в якоїсь параллельному миру, в параллельному світі. Просто десь там так високо в облаках, що мені здається, коли вони питаються з тими, хто внизу, щось говорити, вони просто не розуміють. Це мабуть, як, ну, я так собі думаю, як народ з багатими, да, там, питатися знайти общу тему там, про Бугатті поговорити, про Порші, да? Ну, це ж просто смішно. Ви ж розумієте, да? Так і вони щось питаються з цим бідним народом говорити, але у них нічого не виходить. Ну, це... Подивишся, як той Янукович тікав з тими камазами добра, я просто не можу навіть уявити, що у тих Лукашенок, Путіних, що там просто, ви знаєте, та не тільки у них. Я був в тому замку короля, у мене там мозок взорвався, друзі, це просто хворі люди. Ну настільки вони вже в тому розкоші потерялися, що я думаю, що не ми їх ніколи не зрозуміємо, не вони нас ніколи не зрозуміють. Уявіть собі плавати на яхті за 100 мільйонів доларів. Ну це хіба можна уявити? Або мати літак за 1 мільйон доларів. Або мати автопарк з 10 машин. Ну це просто в голові не вкладається. Як ці попи російські іконочки роздають. Ні, ну ви розумієте, на війну, на смерть посилають людей і роздають їм іконочки. В чужу країну йдуть люди другої національності вбивати людей, дітей, жінок, і вони їм іконки роздають. Кажуть, ідіть, Бог з вами, ідіть. Боже мій, це просто уму непостижимо. Невже люди настільки тупі? Або може не тупі, може дійсно та система так все зробила, що якщо не підеш, то в тюрму. Кордончики закривають. Все вони прорахували, цю систему. Поліція, армія, все на них, друзі, все на них. Це тільки ілюзія, що для народу. Ці кораблі, самоліти, це все вони себе охороняють, своїх дітей, свої багатства. Ну що, друзі, реально еле припарковався на 45-минутку, і то, я так розумію, що з порушенням, але не я один, і сподіваюсь, але що сподіваюсь, я так в Германії став, і мене оштрафували, і людину, мало того, ще й прогнали. Але тоді якраз 45 минутки закінчилось. Тож, да, з одного боку, я розумію, що треба ставати, але ну, на одному місці став, на другому, на третьому. Ну, нема реально куди впіхнутися. Ну. І такі інтервали між заправками, між паркінгами, ну здуріть просто. І зараз от я от думав поїхати далі, а я не знаю, можна там паркануться, не можна, і пішло би далі. Я вже вирішив стояти, де стою. Розпочатку зробив, написав, що проблем паркінг, яка дорога, яка країна. Перед Польщею здати цей чудо-прибор, вона мені каже, 63 євро. Я такий, що? За що? Я їхав прошлий раз, ну не було такого. Пішов я за грошима. Бо Приватбанк, ну, викинув сюрприз. Вибачаюсь. Приходжу з грошима, каже, покажи ще раз номер. Я їй показую, вона перераховує, каже, все добре. Кажу, супер! Супер! Я вже думаю, ну що, ну як об'ясняти, думаю. Той раз їхав 60, не було ні копійки, тут 63 євро. Звідки воно взяло ці 63 євро? Ви знаєте, коли от я зараз спілкувався з дівчинкою на польському, вона чешка. Ми друг друга зрозуміли. І мені було абсолютно байдуже, на якій мові, як звучить мій, як я звучу в її ушах. Головне, що ми друг друга зрозуміли, розумієте? Тому
Мені навіть страшно уявити, як я звучу на польському або на англійському. Просто страшно. Ще на українському, я ще розумію, що там, ну і що? Мені ніхто із поляків не робить зауваження, всі намагаються. Знаєте, що я помітив? Коли людині треба тебе зрозуміти, от коли треба, то всі друг друга розуміють. Я во В'єтнамі таку школу житті пройшов. Там взагалі в'єтнамське вивчити неможливо, розумієте? Нічого, в гостях навіть були, за столом сиділи, і друг друга всі розуміли. Я в'єтнамську дівчинку фотографував, взагалі, у відділі йшли з нею в горах, побачили змію, вона як випригне на мене. І все нормально, всі порозумілися. Я її схватив, вона мене, потім дивлюся в очах, що я вже по їхнім законам повинен на ній женитися. Кажу, ні-ні-ні, вибач, це просто від страху. Але дуже гарні спогади у мене від природи В'єтнама. Це взагалі, це край, райський край. Просто райський край. Клімат шикарний. Ну, коли звикаєш. Все, друзі, будемо їхати. І я якраз проїжджаю мимо Катовіц. Я так подумав, пару днів без душа – це вже... нелегко. Так що, мабуть, я зараз знайду парковочку, візьму таксі, зроблю вдома дев'яточку і поїду собі далі. А потім на одному диханні до кордону. Жик. І вшиску. Чому будемо ночувати в кабіні? Помоємося, домашнього покушаємо. Добрий ранок, друзі. Ось така робота. Під'їхав я до Катовіц, зупинився. Молю Бога, щоб мене там не тронули на заправці. Там ремонтують дорогу, перефігородили фішками. Я туди нирнув, щоб, думаю, нікому не буде заважати. Зараз побачимо з вами. Не хотілося б на штраф попасти. Але таке є життя. Я порушив, це факт. 9-часовку я оббив вдома. Поміняв деньги, тому що банк заблокував мої кошти кредитні. І мені нема чим заправлятися. Буду що пояснювати, не знаю. Вряд ли спрацює, але. Трошечки покажу. Слухайте, я не можу заспокоїтися від того Лукашенка. Був я в Європі. Що воно там було, господи? Там із-за охорони. Із-за охорони не було видно Європи, бо охорони йому все перегораждало. О, от сюди я і поїду. Живуть як коти в маслі. Да-да-да, ось так я буду їхати. Йо. Так, нормально. Нормально. Я бачив Європу. Все зжато, все задимлено, все грязно. Люди труться один от другого, толкають. Друзі, чекаю ваші коменти по камері. Блін, побритися забув. Мабуть, буде дощик. І хай би був би дощик. Так, друзі, ну хочу сказати, навіть не думайте ні комбікомплект купувати. Одного акумулятора дуже замало. Селфі-палка дуже крута. Дуже. Реально, я дуже не задоволений. Реально, нужна річ. Ну що, здоровою. Ну що, друзі, я на заправці. Так переживав, що я вам передати не можу. Шов додому, до хати тут 2 кілометри. І я так заїхав, і зараз їхати цими вузькими вулицями. Але подивився маршрут, їхав автовоз, проїхати можна. Звісно, по встрічці там трохи придеться проїхати, але можна. Але слава Богу, ні на заправці мене не сварили. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Yo.
set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Тільки що дзвонив син, на таких емоціях. Тато, я зробив відео, все зробив, як ти казав, підрізав. Ну, схватив програму, блін, вона така, ну, знаєте, от дітям все ж таки набагато легше. Вона, ну, важка була програма, колись я починав, ну, з прем'єра. А він прямо ухватив все, як це все робити. Просто красавчик. Так що буде скоро анонс, друзі, відео мого сина. Дуже довольний такий, знаєте, прям дуже радію за нього. Так прикольно спостерігати ці емоції, особливо, коли ти це бачиш наживу, а не по телефону. Я не знаю, від цього це залежить. У мене був дуже класний батько. Ну, дуже батько. Я дуже сумую за ним. Ну, класний такий, знаєте, ну, кльовий мужик. Ну, офіцер. От для мене він офіцер, і я вкладаю в це слово порядність, чесність, таке, знаєте, ну, дуже багато слів. І відношення до мами я бачив, і до себе. Ну, мені все подобалось. І, мабуть, коли дитина бачить такий приклад, десь воно відкладається. А коли... Я навіть не уявляю, от став мало бачити дитину, і це дуже, дуже погано. Ні на рибалку не можу з ним сходити, ні постріляти. Ну, звісно, русня натворила чудес, як завжди. Файл, експорт. Слева в углу файл. Николай Васильович. Ти знаєш, тільки що Балой зробив самостійно монтаж першого свого відео. Я ему по телефону объяснял, как сохранить. Он умудрился переименовать папку во время проекта. У него иероглифы появились. Иероглифы. Блин, подожди, тут у меня тут президент едет, наверное. Да. Да. Богатые ездят с галками. Возила вона рефа, скоріш за все, судя по документам. Тоже полка Монстр. Коли є з чим порівнювати, то ти розумієш, що це непогана машина. Навіть іноді, я вам дивився, пам'ятаєте, Мерседес 500 пробігав з гідравлікою. Боже, який він був печальний. Що ззовні, що внутрі. Ну, кар'єрна машина, що ж ви хочете. Все ж таки магістралка, це зовсім друга річ. Хімчистку теж зробити. Ну, все одно залишив собі Соньку. Малому віддав 4К, собі залишив Full HD. Приятный момент.
так незручно, коли становиться на стой, і ти не бачиш на повороті, чи він їде там, чи не їде. Це незручно так, що тут на стой становляться. Ну що вам сказати? З виду вроді як думаєш, гамак неудобний, а реально можна на ньому спати. Малой вообще обожает. З цим віатолом, друзі, вони зробили так, що в мобільній версії неможливо нічого зробити, треба на комп'ютері. Тобто, ну, от такі програмісти польські, розумієте? Це государственна структура. Це, щоб був учасник, то все було б круто. Ну що, друзі, друга нічка в колейці. Короче, ходим, будем. Люди спят, один в трусах сидит, семечки есть. Только что был в гостях у парнишки, на мане ездит. Пригостил меня супчиком, консервой, дуже дякую. Вот. И вот сидел, и я раздивлялся кабину мана. Я вам хочу сказать, мне в магнуме больше комфортнее. Цей холодильник, да, в мане, це ж просто яким треба бути турбоізобретателем, щоб придумати такий апендицит, який торчить. Ви посмотрите, як у Магнума, да, ну нічого. Під кровать і у мана. Ручка у нього там уже сломана. Тут, ну, не знаю. О, вторые сутки, ребята, реально, вот вы. Я не знаю, как и на видео это все будет выглядеть. Наверное, так, вжик-вжик-вжик. А я реально уже все, так хочу спать. Ну что, опять уснул мой сосед, наверное, да? Я уже его будил. В общем, по комфорту мне однозначно Magnum более правильный. Це так принижує цей кордон. Людина сюди, ви тільки вдумайтесь, стояла неділю, щоб заїхати в Польщу. І виїхати дві ночі. І день, мабуть. Ну, невже не можна вирішити якось це питання? Якимось дополнительним мостом, дополнительний. Ну, люди добрі, такі гроші, ці кордони йдуть, а країни не вкладаються. Я не знаю, чому. Бачите, от він ліг спати і жилеточку поцепив. А є такі, які не цепляють жилеточку. І ти за ним стоїш і думаєш, що він там їде, а він не їде, він спить. Ну що, друзі? В принципі, фінішна 100-метровка. Чекаємо водія. Йдемо в магазин, щось гризанем. Двоє суток реально не спав. Все, удачі! Да. Ганяли ніч. За ніч ми наганяли з ним 10 кілометрів. Оцей хлопець, що на мані. Супчик, кофе. Дякую дуже. Реально, ребята, посмотрите на лицо человека, який не спав дві ночі, взагалі. Жестяк, правда? Не повторяйте. Дуже важко, чесно, прям важко. Я чому і бігав, бо в машину сідаєш, включаєш печку і прям як пластилін плавишся на сонці. Що, друзі, осталось зовсім чуть-чуть. Дочекатися водія, передати йому средство транспортне і помаленечку. Дуже хотілося б встигнути на потяг. Потяг 18.47 останній. Дякую за лайки. Бачите, як вийшло? Ціла. А ні, ось одна латочка є. Збрехав. Все нормально, двері смотрите. Стані баків хороші, як нові. О, ну що, друзі, все, в принципі, можете, хто не хоче дивитися, як я доїду додому, можете виключати відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що подивилися це відео, дякую за ваші лайкосики, дякую за ваші коментарі. І дякую Магнуму за те, що він без проблем
Дякую Кроні за те, що вона без проблем доїхала, не завдавши нам ніяких перешкод. Колеса цілі, машина заводилася гарно, КБ нас не підвело. Ну, в принципі, все. Знаєте, це завжди екстрим їхати на машині, яку ти не знаєш, яку ти тільки купив. І ще і такі розстояння, 1500 кілометрів, це, ну, там, 1000 з хвостиком, це, ну, це немало для того, щоб їхати в машині. Друзі, я в ТікТокі, я, чесно кажучи, трішечки в шоці. Іноді люди, іноді такі коментарі пишуть, що просто я не знаю, як на це реагувати, ну, за ці підкрильники. Ну, я знаю, що за них штраф. Ну, де мені шукати в Німеччині підкрильники, коли я купив машину, в мене треба їхати додому. Які підкрильники, хлопці? Ну, це коли, ну, я не знаю, да мені проще заплатити 150 євро штрафа за ці підкрильники, їхати додому, ніж ганяти по Німеччині на фурі з прицепом чи на голові шукати. Звичайно, якщо по дорозі десь я зустріну магазин і вони там будуть, ну, може я і куплю і поставлю, якщо там є за що цепляти. Ну, ладно, це таке. Це таке, я про Magnum хочу сказати. Ви знаєте, що б там не казали, да, но якщо стартануть, наприклад, я рахую, да, що ціна і качество, я рахую, що на даний момент мені здається так, що у Magnum нема конкурентів по ціні і качеству. Я просто от їхав з людиною, і він їхав на Мані. Я сів в Ман. І у нього Ман, здається, 13-го року. Я от дивлюся на, ну, він, ну, я чесно кажу, я не то, що там, я розумію, що машина дуже популярна, що вона непогана, там себе зарекомендувала. Але якщо порівнювати кабіну з Маном, особисто мені, то мені Магнум більше подобається, якщо чесно. Ну, ну, панель більше подобається, ці полочки подобаються. Тут ця пепельниця у Мана, там якось, як будто зараз вона вже зломана і вже є лідиші. Ці ручки, це все. Тут потолок навіть близько не провисає. Казати, як мотор тут, як компресор тут працює, мені подобається. Ну, от подобається мені все. Ну, і панелька прикольна. Ну, не знаю. Да, залазити, вилазити. Друзі, рухайтесь. Це ж прекрасно. Пригнув, загнув. Чим більше ви рухаєтесь, тим корисніше для вашого здоров'я. Тим більше, коли ви цілий день за рулем. Це за щастя, вилізти, за ручки взятись, підтягнутися, піджиматися від пола. Ну, а якщо чесно, друзі, ну, якщо чесно, то є бюджет. У кожної людини є свій бюджет. От як не крути, ви коли щось збираєтесь купити, вкластися, ви, наприклад, вирішили там вкластися там 17 тисяч, 18, 20, 30, 50. І що за ці гроші можна взяти? І все просто, просто вбиваєте в MobileID і дивитесь, що ви можете купити за ці гроші. Ну, Мана в такому стані, я дуже сумніваюся, що можна взяти. Ну, дуже сумніваюся. Ну, може я не прав, поправте мене, але... Ну, а може секрет в тому, що колись у мене був Magnum. Можливо, не знаю. Може і тут собака парилась. Ні, я намагаюся бути об'єктивним. Чесно, ну просто об'єктивно. Ну, що ми робимо? Ми чекаємо водія. Він на Магнумі, до речі, їде сюди. Він перепригує до цього Магнума, я перепригую до того Магнума. Їдемо на Хелм. Що там на Хелмі, я не знаю. Поїзд буде до Варшави, не буде. Думаю, що не буде. Отак чиновники мішають жити простим людям. Просто мішають. Рентгени, перевірки. Як вам мій образ новий? Реально лівень іде. Я вам хочу сказати, це круче, ніж зонтик, тому що мало місця займає. Можна завжди брати з собою. Бачите? І таку річ я перший раз спробував у В'єтнамі. Вони там достатньо популярні, бо азіатські дощі, це за секунду ти стаєш мокрим. За секунду. Хто знає. І там з собою такі штуки носять люди. Раз, одягнув. І, в принципі, не так страшен дощ ночі, коли холодно. Позвонив водій, що ми, що він вже на польській стороні, під навесом. Так що, думаю, скоро ми будемо добиратися до вокзалу. А там, друзі, перший потяг аж в 5 ранку. Я подумав, так буде більш правильно. Ось такий образ у мене.
Як вам? Ставте лайки. Зато сухо і безпечно. До речі, вчора далекобійника оштрафували на 20 злотих за жилетку. Да, за двадцаточку. Да, друзья, на улице, конечно, уже не май месяц. Говорить, я уже на шлагбауме. Я уже, если бы не защита от дождя, уже бы был мокрый. Жуткое зрелище, да? Вообще реально жуткое. Я смотрю, мне плохо уже от одного вида этого. Бля, я все же назад ехать. Ой, я тебе скучу. Да, бля. Что ты занимаешь? Да не, колейка, бля. Колейка? Да, нормально. Против КПС. Вот это да. Вот это смотри. Это то, что говорил человек. По полкилометра. Вот да. Тоже смотри, машина может заехать. Это на жилетке, блядь, а за ним все, блядь, не шутят. Да, а эти все стоят. Ну что, друзья, я на вокзале. Дякую хлопцу, что довез меня. Счастливой ему дороги. Магнум 460 мотор, механика. Не мог включить передачу, я кажу, зроби двойной выжим, чик, включилось. Треба друг другу помогать, все будет добре, всем будет легче жить. Вся погода, это благодать. О. Ничего себе. Я что, один такой псих? Всім дякую за ваші лайки, за те, що приділили часу, передививши моє відео. По завершенню можу сказати, що дорога на дорогу ніколи не схожа. Ви самі бачите, там колесо, тут по 6 годин стояли, люди сплять, ти стоїш. Машинка мені сподобалась, сюрпризи вона не викинула, помилок не було. Камера в захваті, чесно, просто, ну давно я від техніки, мабуть, такого задоволення не отримав, як від цієї камери. Дякую дуже. Прошу. Так, недовго дня. Дякую! Друзі, я вернувся. Забув рюкзак. Там Сонька. Там все-таки усталость. Дійшов майже додому. І тут я розумію, що чогось мені вистачає. Фух, повертаюсь на перрон. Бігу до поїзда, він ще, слава Богу, стоїть. І мені працівник кричить, то поїзд ні, тільки не йде. Я кажу, я вже речі забув. Він каже, а, да, є поїзд. Я забігаю в поїзд. І там жіночка. Я
я так розумію, контролер чи хтось. Каже, ви рюкзак забули? Кажу, да. Вона то тримайте. Друзі, вона навіть не запитала, що в ньому. Ну нічого, просто віддала, пожелала мені хорошого дня. Але, ну так в житті я тіряв, знаходив, завжди повертав людям. І завжди мені повертається. Тепер точно всім пока.